Сьогодні у нас робоча нарада з керівниками закладів медицини. Проходить вона в нашому міському перинатальному центрі і присвячена початку роботи нашого цифрового мамографа, апарату, який діагностує захворювання молочних залоз у жінок. Якщо два показання, Цей цикл діагностики на ранніх стадіях захворювань жіночих статевих органів, а саме молочної залози, ми можемо дослідження виконувати коштом міського бюджету. Це тепер доступно для всіх категорій населення.